фантомные боли усилятся. Может, и хорошо, что он стал на минуты. Пока можно СВО, нам отказывают выплата. Ваше производство. Меня, короче, это хотят обнулить свои же. До скончания века, как мы говорим. Ботинок на месте, а передней части нет. Личная неприязнь. Неприятное ощущение все больше и больше становится. Кредиты платить ведь надо. Конец вашего пребывания в области. Моя родная маленькая ножка стала. Слава Україні! Друзі, є три речі, на які хочеться дивитися вічно. Вогонь, воду і як окупанти ниють та стогнуть на рідних затоплених болотах. От в такому состоянні і наш дом. Поки можна СВО, нам відказують виплата. Яка рівна підлога! Ви теж, друзі, зауважили із дзеркальним таким, знаєте, ефектом. Це затоплений Орєнбург водою з Каховської ГЕС, яку, ймовірно, і підірвав її муженьок-окупант, який поперся в чужу країну мародерити та знищувати там все живе. Але не хвилюйся, авторка відео, це просто води, мабуть, трохи протекло зі змародереного унітаза. Це все фейки. Скабєєва тобі не дасть збрехати. Подивають уже, чим можуть. Жить уже не на что. Я не знаю просто. Лайк, друзі, або вподобайка, якщо хочете бачити такі новини постійно. І радіти законам карми. Прокоментуйте, чим ми можемо допомогти цим болотяникам. І підпишіться, прошу, на наш канал, щоб регулярно тут бачити стогнання і завивання руского міра. Ну як же жить не за что? Муженьок же скоро твій повернеться, ну не весь, зрозуміло, в чорному пакеті і частинами. А там вже на гробовій телевізор можна буде першим ділом купити, щоб інавгурацію бункерного не пропустити. Стабільність же! Ви знаєте, щось полковник ФСБ Гундяй знов не ті пігулки, мабуть, прийняв і знов текст переплутав. Починати ж потрібно було не ваше височество, а ваше полтораметрочество. Ну і корону, блідній молі, варто би було би сунути на бік, щоб не висіла на вухах. Благословення Боже, покров Цариці Небесної, да перебуває з вами во вся дні житті вашої, до скончания века, как мы говорим. Ну, и с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине. Так, Гундяй, так для чого ці всі затягування і розшаркування? Та відспівайте ви його вже там на місці і по тому. Ленін реально перележав. Оновити саме час. Старинний образ, я хотів би вам вручити благословення на ваше труди, вашу життя. Друзі, а дайте мені відповідь в коментарях. А навіщо це бункерне цілує свою власну коричневу валізку? Невже вкотре перевіряє, чи там все на місці? Слухайте, а це точно та країна, яка декларує духовні скрепи та боротьбу проти ЛГБТ? Два пенсійного вигляду мужичка дарують один одному квіти та облизуються. І найцікавіше, придворний паж тримає рясу своєму господіну. Та що ви тямите, друзі, в середньовіччі на болотах? А окупанти нехай далі двохсотяться за свого царя-батюшку. А ще краще, хай один одного. Зайчик, привет, короче, со мной пока что все нормально. Обстановка, короче, тяжелая сейчас. Меня, короче, это, хотят обнулить свои же, расстрелять. Командование, ну, личная неприязнь. И, короче, я нахожусь сейчас на позиции. Командование не знает, они думают, я дезертировал, короче. Сбежал с позиции, думают.
Мене визивали туди, щоб обнулити. У нас обнуляють там на болоті. Друзі, але давайте не забувати, хто по-справжньому масово обнуляє їх на нашій Богом даній землі. Допомагайте нашим героям. Я вас дуже прошу. Друзі, вітаю глядачі проекту «Зупинилося». Велика подяка вам за допомогу в обладнанні нашого транспорту засобами РЕП. Я вимушений попросити вас продовжити цей збір, так як ворог вносить зміни в роботу частот своїх дронів, і ми потребуємо додаткового захисту. Дякую. Друзі, маю дуже стисло нагадати і сказати, це Артем, його побратимів, я знаю персонально. Ваша вся допомога буде точковою і адресною. Будь ласка, Монобанку, банку, сюди, хто хоче міжнародні перекази, сюди, на PayPal є топ-донатери, ну приємно просто вас показати. Дякую вам за довіру. І всім, хто бодай гривню, долар чи євро задонатив, я кажу велетенські слова подякую. І повторюю, ви наближуєте нашу перемогу. Ну, розстрілює командування. У нас це, ну, 200-й бригаді в 3-му батальйоні, 9-й роти. Стабільне, коротше, ну, положення, коротше. Це просто далеко не уходить. Не знаю, делайте там що-небудь, пробуйте, не знаю, там, відео покажіть кому-небудь. Там 5 хвилин ниття і жодного слова, чому він опинився в чужій країні, навіщо він туди поперся і що він засуджує дії своєї злочинної влади. Так рішення в нього просте – бери та й грай на випередження, відправ як мога більше навколо себе на концерт до Кобзона і здавайся в полон. Та ні, думає окупант, є ще нагода повернутися на рідні болота. Не цілим, звісно, а частинами. Когда мы на новом районе уже закреплялись, я просто вот впрыгиваю и сразу подрываюсь на мине. Меня перевернули, я голову приподнял, смотрю, ботинок на месте, а передней части нет, и там кровище. Ну все, набегался, вот так вот я думал. Все, довоевался, все, хватит. Пора и отдохнуть, так скажем. Спокійно так сидить і не менш спокійно розповідає. Як телевізор, весь мозок в нього відібрав, а замінити нічим. Ноги ж то дві, в разі чого одна іншу підстрахує, а мозок же один, а от його вже замінити виявилося нічим. Мені дочка сказала, Льошенька получила ранення. Я говорю, господь, небольшое, мам, небольшое, ні в серце нікуди, ну, буде інвалідом. Потом приехал, когда ножику показал, я плакала, да, гладила. Но потом прошло. Я ему до сих пор ноженьку глажу, правильно? Моя родная маленькая ножка стала. Чего ж делать? Я впевнений, якби голівудські сценаристи фільмів жахів побачили це і послухали цей смішок, вони би усвідомили, якою бідною була до того їхня фантазія. Та мамаша в цьому репортажі реально переплюнула свого окупанта-синочка. З кожним шагом неприємне відчуття все більше і більше становиться. Цей протез вже не шибко ідеально підходить моїй нозі. Якщо я про неї зараз подумаю, попытаюсь її пошевелити, буде дуже неприємно. Фантомні болі усиляться. Може, і добре, що він став на минуту. Остався жив. Все вот эти ребята, которые с ним там были, все полегли. Сидел огорченный такой, слезу даже пустил по друзьям-то. Страшно. Це трешанина, яку важко розумом усвідомити. Єдине, що ми, українці, маємо робити – стипити зуби, допомагати, щодня допомагати ЗСУ і робити все, щоб розумово, ментально віддалитися від цього огидного руського міра. От ви зайдіть за ось цим посиланням, цей крутючий телеграм-канал, і просто гляньте, в якому болоті вони живуть на болотах. І ви зрозумієте різницю між ними і нами. І підписуйтесь, друзі, на цей класнючий телеграм-канал, він того, повірте, вартий. І перш ніж ви зрозумієте, навіщо воно насправді приперлося на нашу землю, чи можу я вас попросити пригостити мене кавою? Якщо вам, звісно, подобається такий контент, а каву, повірте, я просто обожнюю. І тут буде завжди дуже багато позитивного. Дивіться розв'язку цієї трешанини і дякуємо Богу, що ми неймовірні українці. У нас было все очень бедно до момента, как я стал военнослужащим в Хандра. Он сразу мне позвонил, сказал, мама, я ухожу на войну. Не отговаривала, просто ревела. Говорил что-то мельком, что, мама, все равно надо ехать, потому что кредиты платить ведь надо.
Я подумал, что рискну, а ось повезет. Боялся, что погрязну в долгах. Квартиру купил вот эту. Сделал ремонт. Дома бы я бы тоже напрягался не меньше, работая за копейки. Так что я не жалею того, что уже произошло. Зато теперь у меня есть все, о чем я думал и о чем мечтал. Зупинилось.